Віддати останню шану Олександру Гапону прийшли колеги з театрального цеху, друзі, численні шанувальники його таланту. Це дуже значна людина для нас особисто, для кожного, для всього театру взагалі, тому що все життя, яке він прожив, все було присвячено театру. Він дуже любив молодь, дуже мав гарне почуття гумору і завжди навчав нас, навчав головному жити. Жити щиро, з душею, може десь з гумором. А Олександр Іванович, він наскільки щедро тратив свій комедійний талант, а в нього був він величезний комедійний талант, просто іскрився. До Запорізького театру імені Щорса Олександр Гапон прийшов у 1962 році, долучився до плеяди магарівців, які в другій половині минулого століття втілювали на запорізькій сцені принципи геройко-романтичного реалізму. Відтоді артист майже 60 років свого життя віддав рідному театру. Був задіяний у різнопланових ролях – від комедійного Стецька у «Сватані на Гончарівці» до трагічного батька п'ятьох доньок Тев'є у виставі «Тев'є-молочник». Остання роль омріяна. Гапон чекав її багато років, вважав своїм професійним сходженням, а колеги – справжньою акторською висотою. Причому він сам її знайшов цю п'єсу сам, підійшов до Віктора Попова, режисера. Каже: «Віктор, от дивись, який гарний матеріал. Ну, давай попробуємо зробити». Віктор подивився: «Ну да, дійсно, ну чого ж не гарний? Це класика, практично наша класика українська». Одна особливість була бути не похожим ні на кого. І він вклав туди душу, і вона, ця п'єса, відповідала його відчуттю світу. І він і плакав кожну виставу, він плакав на виставі. Коли там погано себе почував, то ми всі ставали однією сім'єю і виводили його на сцену, і заводили, і підтримували. Прекрасний чоловік, відзивчива людина, любив свою справу, любив людей. Але те, що по-справжньому сакральне – це родина, часто казав сам маестро. У ній знаходив невичерпне джерело натхнення і любові. Кажу: «Доця, мабуть, давай ми з тобою будемо співати разом». І от перший появився у нас дует. «Як прекрасен этот мир, посмотри». Да, пам'ятаєш? Да, я була зовсім маленька. І в кожному інтерв'ю, як заповіт, головне не зраджувати землю, на якій народився, нести в собі любов до України. Як тяжко нашій державі здобути волю. Ми теж боремося все життя. Ми на нікого не нападаємо, на нас нападають. Лізуть і лізуть, і не маємо кінця і краю. Ця вистава, так як я, знаєш, прочитав її, як актори зіграли, це сьогоднішній день, оце зараз гинуть люди, держава так мобілізувалася, так всі українці об'єдналися від малого до великого, що нас ніхто не завоює. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.